Привіт всім! Пройшов другий місяць в Америці і можна підвести вже підсумки. Місяць був дуже складний. За цей місяць я отримав стільки відмов у кредитних картах. Зате тепер я знаю, що таке кредитна історія і як її правильно почати. Також місяць був складний в плані того, що не завжди було достатньо часу. Зранку був спортзал, потім одна робота, друга робота. Але це складно, це важко. Але тільки тут ти розумієш, для чого ти це все робиш. Цілями на цей місяць були знайти другу роботу, щоб заробляти якийсь додатковий кеш на навчання, тобто, щоб в майбутньому мати можливість в себе інвестувати і отримати щось краще. Потім ціль це була відвідувати зал. Я робив це регулярно, не пропускав, викладався як міг. В цьому місці на мене пробував напасти грип, але добре, що я з дому взяв якісь медикаменти, то в принципі я з ним поборовся та переборов. Складний місяць, далі буде, можливо, трошки складніше, але я знаю, для чого це все робиться. Для того, щоб жити в цьому прекрасному суспільстві, користуватися його гарними умовами, гарними перевагами. Та й взагалі тут дуже прекрасно жити. Америка – це прекрасна країна. Це країна для людей. Взагалі я тепер розумію, чого в Америці кажуть, що можна бути щасливим, навіть маючи дві роботи, не мати зовсім вільного часу. Просто якась дуже дивна магія, якась атмосфера. Ти працюєш, коли ти бачиш результат, ти знаєш, для чого це. Коли ти користуєшся цими послугами, ти знаєш, для чого це. Коли ти знаєш, що ти отримуєш якісні послуги, ти знаєш, для чого це. В принципі, ти знаєш, для чого ти живеш. Ти знаєш, що ти отримуєш, що ти будеш чесним, що тобі не потрібно брехати. Ти не будеш обманутим. Є нюанси, але ці нюанси здебільшого залежать від того, як ми на них реагуємо. Я дуже задоволений, що я сюди приїхав. Далі буде краще. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене. Чекайте нові відео.